направив по шляхам Григорія Петровича, особливо по його останнім рокам життя. І в Лохвицькому районі було знайдено документ про смерть Григорія Петровича Ксьонза. І тепер ми всі будемо знати про те, що помер Григорій Петрович 10 березня 1947 року. Звичайно, півроку, але це півроку, я думаю, кожен з нас розуміє, що півроку життя – це є життя. Помер він від тяжкої легеневої хвороби, якою хворів останні 3, можливо, 4 роки. І ще із часів Великої Вітчизняної війни, з часів окупації. Він захворів на легені, і так його хвороба протікала. Але в 47-му році його життя спинилося, і він відійшов в інші світи. І ще така цікавинка про те, що Григорій Петрович Ксьонз увійшов в українське і навіть всесвітнє мистецтво тим, що він писав, звичайно, портрети. Портрети не просто людей, українців чи пересічних громадян, він писав портрети на тлі нашої України. Тобто майже в кожному його творі ви бачите наші такі живописні місця центральної України. Звичайно, це більшість Миргородського, Лохвицького району, Полтавської губернії. Григорій Петрович Ксьонз, а його сестра Одарка Ксьонзенко. І ось мені також ще півроку тому зацікавило, чому так? Невже сестра вийшла заміж за таку подібну прізвище до Ксьонза? Ксьонзенко. І ось мені стало цікаво. Цікаво, я почав переглядати деякі документи архівні. І, звичайно, знаючи про те, що є відомі три в Полтаві у Кима Григоровича Скалацького фотографії Григорія Ксьонза, я їх іще раз попросив переглянути, вивчити. І дізнався про те, що ким же вони були передані. Вони були передані Киму Григоровичу, бувшому директору Полтавського художнього музею, в 80-х роках минулого вже століття, передані із сім'ї Григорія Ксьонза, племінником. Ну, на жаль, мабуть, від тієї миті радості Ким Григорович Скалацький, можливо, якось не розпитав про цю особистість, яка передавала. Володимир, племінник, ну, і звідки, і так, чий він був син, мабуть, не встигли розпитати. І ось, розшукуючи Володимира, того, який передав ці фотоматеріали, я дійшов до Миргорода, до Сорочинців і в кінці вже в село Сагайта, там, де і проживав Володимир Кир'ян. Володимир Миколайович Кир'ян. Мені було цікаво, хто він. Ну і поступово я дізнався, що це син Одарки Ксьонзенко. У мене виникла своя думка про те, що, можливо, Кир'ян син, мати його Ксьонзенко, можливо, якось там не склалась її жіноча доля. І, звичайно, Володимира Миколаївича мені не вдалося знайти, так як він у 2002 році, на жаль, відійшов з життя. Але 12 січня, коли вже альбом творчості Григорія Ксьонза, який ми разом із видавництвом Говорова Сергія Володимировича вже завершили його верстку, 12 січня мені вдалося таки поїхати в село Сагайдак, можливо, якісь там довідки знайти. І уявіть собі, я знайшов про те, що живі онучасті племінники Григорія Петровича Ксьонза, діти Володимира Миколайовича. Ну, звичайно, я не міг їх не знайти. Надія Володимирівна проживає в Києві. Відома письменниця, журналіст, член спілки журналістів і письменників України. І його племінник, онучатий племінник Григорія Петровича Ксьонза, Анатолій Володимирович Кир'ян. І я хотів би, щоб ви їх сьогодні побачили і, можливо, навіть привітали. Будь ласка, якщо можна, покажіть. Надія
Марія Володимирівна і Анатолій Володимирович. Цікава доля, звичайно, і сестри Одарки. 18 років в Миргороді знаходилися військові підрозділи гетьмана Скоропадського. І на постої будинку художника Ксьондза знаходилось декілька військових. Один із них покохав сестру Одарку Ксьондзенко Микола. Родом сам із Кубані, із кубанських козаків, але знаходився на нашій території ось військ. Влітку 18-го року його війська пішли далі, до Києва. Покохали молодята один одного, але одружитися із невідомих причин їм не вдалося. Але 2 лютого 1919 року і народився Володимир Миколайович Кір'ян. Мати дала прізвище батька. У 20-му році вона із маленьким Володимиром поїхала на батьківщину свого коханого, знайти його, але його було знищено червоними військами в 1919 році. Сім'я не прийняла родину і, звичайно, Одарка повернулася на Миргородщину і все життя прожила з Георгієм Ксьондзом, своїм братом, в одній оселі батьківській.